Росія розширила перелік осіб, які підпадають під персональні санкції, введені росіянами проти України. Санкції передбачають заморожування безготівкових грошових коштів, цінних паперів і майна на території Росії та інше. До санкційного списку потрапили і харківські депутати-мажоритарники. Йдеться про 12 нардепів. Серед них позафракційна депутатка українського парламенту Юлія Світлична. Вона одразу відреагувала на цю новину дописом на своєму офіційному телеграм-каналі. Включення до російського санкційного списку оцінюю як визнання роботи нашої команди з укріплення української державності. Шлях України до Європейського Союзу безальтернативний. Ми на вірному шляху. Народна депутатка України Юлія Світлична.